всередині до закладу, там будемо тікати. Ні, ну я маю все в порядку. Так, а хто порушує порядок? А чому ми не можемо просто там зайти? Ви можете, що не можете. Але ви офіційно заявили про акцію, щоб до вас прийшли. Чи ну, ми сказали, наскільки я розумію, ви так домовились. Ми можемо без офіційної заяви про акцію можна так проходити. До... Можна, якщо він на місці, то так. Ну, так, а що проблема? Вас хочемо затримати. Затримайте. Якщо можна. Ситуацію, яка сьогодні, як я знаю, позавчора, будучи під час зустрічі з журналістами, я сказав, що голова обласної державної адміністрації, значить, сьогодні підпише доручення відповідним структурам обласної державної адміністрації, враховуючи, що в минулих роках там було спільне фінансування з місцевих бюджетів про аудиторську перевірку діяльності цієї редакції. Якщо буде підтверджено, що там немає ніяких зловживань, значить, а це будуть робити наші аудитори, а не прокуратура і органи, значить, скажімо, поліції. Значить, ми будемо зустрічатися з представниками місцевих органів влади і редакції для того, щоб це питання врегулювати. Якщо будуть відповідні порушення, документи будуть передані в органи прокуратури для подальших дій. Я не є прокурор. А до чого не прокуратура? Є, на даний час, я не є державний чиновник. На даний час прокуратура віджимає приміщення, забирає приміщення. Ви хочете зі мною поспорити? Я вам висуваю наші вимоги. Ви висуваєте вимоги голові РДА і голові районної ради, тому що редакція. Ми висуваємо вам як представнику президента тут. Я свою позицію висказав. Дякую. А до чого тут фінанси? До чого тут фінансово? Не треба губернатор робити піар. До чого тут фінансово? Тобто ми так правильно зрозуміли, що ваша реакція не буде ніякою. Я вам вчора достатньо позавчора. Тобто ви, реакція з боку губернатора не буде ніякою. Губернатор самоусувається, не хоче піднімати цю тему на рівні президента Кабміна. Ми цю тему піднімемо, незалежна медіапроспілка, сьогодні на прес-конференції у 18-й годині за участі голови парламентського комітету з питань свободи слова Сюмар Вікторії, за участю генерального секретаря Європейської федерації журналістів, туди запрошені представники Генеральної прокуратури України, туди запрошені представники Національної поліції, які мають дати відповідь на це питання. Я буду піднімати це питання на Раді при президентові України з питань захисту свободи слова, в тому числі щодо відповідальності голови обласної державної адміністрації.